Аварійне відключення електроенергії призвело сьогодні до справжнього колапсу на одній з вулиць Харкова. Через відключення світлофорів на перехресті вулиці Клочківської та одноіменного узвозу виникли довжелезні затори. Як повідомили у обленерго, знеструмлення частини Шевченківського району міста відбулось через пошкодження кабелю. Без електроенергії впродовж кількох годин залишалися житлові будинки, комунальні установи та офісні центри по вулиці Клочківській та у районі Держпрому. Подача електроенергії відновилася о 12-й годині дня, а на деяких ділянках лише після 14-ї години.